Не злякали ані дощ, ані сльота. Сотня юнаків та дівчат влаштували танцювальний перформанс у середмісті Івано-Франківська під музику і рясний дощ. Зігрівалися самі і запалювали публіку. Що, незважаючи на всі погодні умови, ми змогли донести глядачу драйв, весь кайф того джайву, того рок-н-ролу, який ми готували на сьогодні. Нам немає різниці, яка погода, яка сцена, яке місце. Головне те, що ми робимо, приносимо радість людям. Але в загальному хотілося, щоб було сонечко, щоб побільше людей побачило це дійство вживу. Найперше хотіли передати, я так думаю, дружбу між рівненськими колегами і нашими франківськими, також красу мистецтва, яку ми можемо представити, показати, щоб люди більше одухотворювалися. Танець згуртував івано-франківських студентів-хореографів, а ще артистів рівненського мистецького об'єднання «Едельвейс». Останні навідалися на Прикарпаття напередодні. У рамках проєкту «Мандра Аліси» танцівники подарували івано-франківцям одноіменну шоу-виставу для дорослих. Виступ на сцені драмтеатру продовжили наступного дня, уже під відкритим небом. Проєкт «Мандри Аліси», який підтриманий був Українським культурним фондом, складається з двох днів. І сьогодні це таке фінальне на прощання Франківська, наша подяка за теплий вчорашній прийом. На підготовку вуличного виступу учасники мали всього декілька годин на ранковому майстер-класі від танцівників «Едельвейсу». Зрештою, танець вдався і навіть двічі. На прохання глядачів артисти «Раду» виконали його ще й на біс. Ірина Головенко, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.